Олег Ляшко, Радикальна партія. Наша команда голосуватиме за цей закон. Ми щиро дякуємо всім, хто, не маючи українського паспорта, але люблячи Україну, підтримуючи наш народ, прийшов у важкий для нашої країни час, став на пліч-о-пліч з нашими українськими хлопцями і дівчатами для того, щоб боронити рідну країну. І обов'язок влади, обов'язок української держави зробити максимально все для того, щоб підтримати цих добровольців. А від нас може бути тільки одне – довічна шана, слава і подяка за те, що у 2014 році, да й до сьогодні, багато осіб, які, на жаль, не мають українського громадянства, але мають український дух і мають любов до України. Я, користуючись нагодою, що розглядається такий важливий закон, я хотів би звернутися до президента Порошенка. У вашій адміністрації лежать сотні звернень від добровольців, які не мають українського громадянства, які хочуть отримати це українське громадянство, які заслужили право на українське громадянство ціною навіть свого здоров'я, своєї крові, захищаючи рідну країну. Треба припинити надавати громадянство олігархам російським чи партнерам. Треба припинити надавати громадянство як грузинському зайді, який убивав свій власний народ, потім незаконно отримав громадянство і сьогодні на кремлівські гроші намагається зробити заколот в Україні і в Києві. Громадянство треба давати як найвищу цінність тим, хто його заслужив. Хто, як не добровольці? Хто, як не ті люди, які, взявши зброю, пішли на передову захищати країну? Хто, як не вони, заслуговують на громадянство? Тому я прошу президента, його адміністрацію невідкладно розглянути всі звернення і надати українське громадянство добровольцям, які захищають нашу рідну країну. Будь ласка, зараз виступ від народного